Вчора з Кресівського водосховища підняли дві мінометні міни калібру 50 міліметрів. Недалеко від берега їх виявили пірнальники з допомогою пошукового магніта. На місце небезпечної знахідки прибули вибухотехніки. Сьогодні боєприпаси були знешкоджені. Вказані предмети було вилучено працівниками піротехнічної групи рятувальників та 24 червня о 9 годині ранку знищено. На щастя, внаслідок події ніхто не постраждав. Хотілося б нагадати мешканцям міста про те, що при виявленні підозрілих або вибухонебезпечних предметів слід бути вкрай обережними та одразу повідомляти рятувальникам за номером 101 і ні в якому разі не намагатися самостійно розібрати знайдені предмети.